Вітаю на годиннику 20.30. Ви дивитесь новини. У студії для вас працює Марта Янко. Далі у випуску розповімо про головні події понеділка, 8 квітня, зокрема про таке. Відсьогодні у Львові призупинили подачу опалення до будинків. Наразі припинено. Відслідковуємо прогноз погоди. Якщо буде різке похолодання, будемо готові включитись. За тиждень лікарі виписали понад 5 тисяч електронних рецептів за програмою «Доступні ліки». Не треба вичитувати, яка доза, які ліки, що призначено. Просто йде код, який зашифрований, і пацієнт вже з тим кодом йде в аптеку і отоварює рецепт. Львів'янка створила петицію щодо створення додаткових кімнат матері та дитини у місті. Ми часто на машині, перевдягаємо в машині дитину. Відсьогодні у Львові призупинили подачу опалення до будинків. Про це повідомив заступник міського голови з питань житлово-комунального господарства Сергій Бабак. Опалення до лікарень, поліклінік та садочків здійснюватимуть на прохання керівників цих закладів. Також у міській раді обіцяють стежити за зміною погоди та у разі похолодання знову увімкнути опалення. Тему продовжить Ірина Ферен. Далі у сюжеті. Горіння в котлі можна бачити саме тут. Це є топка котла, де відбувається згорання газу, і, відповідно, після нього відбувається нагрів води. Оце, як ми з вами бачили перед цим, бачили, там стоять мережеві насоси, які качають воду саме на котел. І, відповідно, та вода нагрівається у котлі. Інженер Львівтеплоенерго Олег Радченко каже, що зараз котли працюють тільки ввечері. В більш теплу погоду, то котел розвантажується і, відповідно, він робить на навантаженні меншому, ніж тому, що взимку. За словами головного інженера Львівтеплоенерго Володимира Штейберта, в місті Львівтеплоенерго опалює 1618 будинків. Ми призупинили тимчасово на сьогоднішній день обладнання. Частина виведена з експлуатації, стоїть в гарячому резерві, чекає, як тільки буде команда. Якщо ми почнемо, наприклад, в середу зранку відновлювати подачу теплоносія, то на кінець дня, в середу, вже буде тепло. Наразі припинено. Відслідковуємо прогноз погоди. Якщо буде різке похолодання, будемо готові включитись. Будемо відслідковувати температурний режим. А враховуючи, що ці дні, навіть 2-3 дні, які вже в квітні потепліло, то ми призупинили подачу опалення, щоб зекономити кошти мешканців. Синоптикиня Олена Мельох каже, що цього тижня прогнозують зниження температури повітря. Зниження ми очікуємо десь приблизно з 12 по, орієнтовно по 16 число. Там оцей тиждень буде, цей період буде з нічні температури будуть в межах 0-2-3 тепла під сили. А денні температури в районі 10 градусів тепла – це трошки недостатньо. З 16 квітня в нас вже температури середньодобові вище і вони є стабільними. За словами Сергія Бабака, коли закінчиться опалювальний сезон, міські раді вирішать впродовж найближчого часу. Ірина Ферен, Анатолій Кіричук, ЮА Львів. Сьогодні стартує передвиборча кампанія перед другим туром президентських виборів. Про це повідомила голова Центральної виборчої комісії Тетяна Сліпачук. Відсьогодні українці мають право брати участь в агітаційних кампаніях кандидатів у президенти. Також виборці вже можуть змінювати місце голосування для участі у другому турі. Змінити місце голосування можна до 15 квітня включно. Нагадаю, що вчора Центральна виборча комісія офіційно оголосила результати першого туру президентських виборів. У другий тур виборів виходять Володимир Зеленський із результатом 30,24% голосів та Петро Порошенко із результатом 15,85%. Другий тур відбудеться 21 квітня. За тиждень у Львові виписали 5 тисяч електронних рецептів, з них 1 тисячу вже отоварили в аптеках. Львів став другим містом в Україні після Дніпра за кількістю виписаних електронних рецептів. Про це повідомив начальник міського управління охорони здоров'я Володимир Зуб. Нагадаю, із 1 квітня в Україні запрацював електронний рецепт. Нововведення стосується тих пацієнтів, які користуються програмою «Доступні ліки» і можуть отримувати певні ліки безкоштовно або ж із доплатою.
списаної декларації отримати електронного рецепту не можна. Як це працює, дізнавалась наша кореспондентка Ольга Дейнека, тож більше дивіться далі. Доброго дня. Доброго дня. Прийшов виписати ліки. Володимир Хижняк прийшов до свого сімейного лікаря, аби взяти рецепт на ліки. Тут вносимо дані, яку дозування п'є пацієнт, скільки таблеток на день. Рецепт створено в електронній системі. Не треба вичитувати, яка доза, які ліки, що призначено. Просто йде код, який зашифрований, і пацієнт вже з тим кодом йде в аптеку і отоварює рецепт. На сьогоднішній день в поліклініці видано вже понад 1200 електронних рецептів. Щодня їхня кількість зростає в залежності від потреби. Я вважаю, що це є правильно, оскільки така система надає можливість в першу чергу чіткого фінансового контролю за використанням державних коштів. Електронний рецепт складає дві складові. Одна справа – виписують заклад охорони здоров'я електронний рецепт, ви бачили, як це відбувається. І друга справа – коли пацієнт звертається з цим кодом в аптеку. Аптека теж повинна підписати угоду з НСЗУ. Аптека має мати електронний цифровий підпис, відповідну техніку, відповідний інтернет. І тоді відпустити цей рецепт, або, як в народі кажемо, отоварити, видати відповідний препарати. Ідемо з Володимиром Хижняком до аптеки отримати ліки за електронним рецептом. У вас три рецепти, та препарати? Так, так. Це йде з доплати? Добре, добре. Пацієнт отримав ліки на рецепт вже, в програмі пише рецепт погашений, і ми не маємо доступу до нього, відповідно він закритий. Дуже дякую, дуже зручна програма, і дуже скоро я отримав ліки, дуже зручно. Тим більше, що я можу позвонити лікарю і сказати, що в мене кінчаються ліки, вона мені по телефону код виписує. Переваги має більше, тому що не треба сидіти в черзі, тож треба теж сидіти в черзі, чекати чергу до лікаря, щоб він відпустив вам ті ліки. А зараз не треба, і буває папір теж, десь засунеш, був, нема, знов треба йти до лікаря, знов виписувати. А так я собі на телефоні нажав, в мене все є. Взяти ліки за таким рецептом поки що можна не у всіх аптеках міста. Для цього вони мають підписати відповідні угоди. І як повідомив начальник міського управління охорони здоров'я Володимир Зуб, наразі у Львові є 174 аптеки, в яких діють електронні рецепти. Оля Дейнека, Володимир Стадник, ЮА Львів. У Львові стоматологи безкоштовно провели огляди дітей у дошкільному закладі номер 37, що на вулиці Княгині Ольги. Це частина проекту «Країно, усміхнись», який ініціювала громадська організація «Усмішка дитини». Сьогодні дитячі стоматологи оглянули більше 120 дітей дошкільного віку та залишили рекомендації їхнім батькам. Більше подробиць розповість наша кореспондентка Катерина Садловська. Далі у сюжеті. Я маю такий суперкрутий ліхтарик. Я буду оглядати твої зубчики, подивлюся, чи ти добре їх чистиш. Семирічна Настя Прокоп'юк у стоматолога не вперше. Дівчинка розповідає, як доглядає за зубами. Я зранку чищу зуби 2-3 хвилини отак. Стоматологи записують, у якому стані зуби їхніх пацієнтів. Далі із цими записами ознайомлять батьків. Роблять це для того, щоб заохотити до чищення зубів як мінімум тричі на день. Коли діти поїли, лишається дуже багато їжі, утворюється наліт. Наліт – це поживне середовище для дуже великої кількості мікрофлори. Коли ми спимо, вся мікрофлора працює набагато активніше, тобто ризик виникнення карієсу є набагато вищий. Тут обстежують і семирічного Тараса Миця. Хлопець розповідає, як доглядає за зубами. Я чищу не такою щіткою простою, а така, яка жужжить. Я чищу верх, низ, бік. Дітям також показують, як з'являється карієс. Чистити зуби, піти до стоматолога, і той карієс нічим не забрати, правда? У них зараз якраз відбувається зміна зубів, починають прорізуватись постійні зуби, і навчитися чистити в цьому віці дуже важливо. Огляди проводять в межах проєкту «Країно, усміхнись». Сенс насправді простий. Він в тому, щоб кожен садочок, не лише у Львові, але й у всій Україні, був оснащений щітками, пастами, а також тримачами для паст. 4 місяці тому громадська організація «Усмішка дитини» подарувала цьому садочку зубні щітки та тримачі для них. Це десь приблизно 100 дітей взяли участь в цьому
проєкті. Це було 100 зубних тримачів, зубних щіточок. Зубних пас не було так багато, вони швидко закінчились. Тоді з радістю приєдналися до цього проєкту батьки. То батьки закупили пасти. Є вже групи, які в нас змінили щіточки, бо їм вже більше 3 місяців. За словами директорки садочку номер 37 Лесі Ковальчук, зараз у їхньому садочку 5 груп чистять зуби після обіду. Це більше 100 дітей. Катерина Садловська, Анатолій Киричук, ЮА Львів. На сайті мерії створили петицію щодо створення кімнат матері та дитини. Зареєструвала її Марія Барська. За її словами, єдина повноцінна така кімната є у парку культури. Зараз петиція набрала 23 підписи із 500 необхідних. До кінця збору підписів залишилось 53 дні. Цю тему продовжить Олена Данило. Далі у сюжеті. Львів'янка Соломія Антонюк-Кіріченко зі своїм 2-річним сином ходить гуляти майже щодня. Каже, кімнат матері та дитини у місті не вистачає. Ми часто на машині, перевдягаємо в машині дитину, але якщо вони будуть, наприклад, в парку буде більше, звичайно, це значно легше для мами і дитини. Чи в центрі настільки легко перевдягнути? Напевно, що ні. Це кімната матері і дитини у парку культури. Відкрили її влітку минулого року. Цей проект переможець конкурсу громадського бюджету. Тут є вода тепла, вода, є вмивальник, є туалет, є полональний столик. Плануємо домовитися з якоюсь компанією, яка буде ставити памперси в рекламних цілях, ну, відповідно, їм добре, нам цікаво. Мамочка може прийти, погодувати дитину, перебрати дитину, заховатися від дощу. Це куточок матері та дитини в одній з львівських кав'ярень. Піар-менеджерка мережі закладів, до яких входить ця кав'ярня, Оксана Ємець, розповідає, такі куточки розпочали створювати 2 роки тому. Ми вже давніше почали займатися тим, щоб встановлювати такі полональні столики спеціально для матерів, де можна дитину там перепалинати, щось там, не знаю, передіти і все, що батькам потрібно. Оскільки наші всі ресторани практично в центрі, то місця не є так багато, тому доводиться викручуватись, але практично у всіх наших закладах є такі полинальні столики. Голова громадської організації «Батьків дії» Юлія Гвоздович минулого року зареєструвала петицію про створення куточку матері та дитини в сімейних амбулаторіях. Після того, як петиція набрала 500 голосів і підтримала рада таке рішення, управління охорони здоров'я дало доручення в кожній сімейній амбулаторії, поліклініці облаштувати кімнату догляду за дітьми. Більшість місць для догляду за дітьми вони є, не є в комунальних закладах. Поки що. Переважно такі полинальні столики або, зокрема, цілі кімнати відведені для такого діла, вони є в приватних закладах харчування або в торгових центрах. Ну і зараз з'явилися в сімейних амбулаторіях. У найближчому поліклінічному відділенні, що на вулиці Озаркевича, перевіряємо, чи є такі куточки. У нас функціонує в кожному кабінеті, який вільний від прийому. Якщо мама звернулася в поліклініку, в амбулаторію, і їй потрібно передягнути чи поміняти пелюшки, чи навіть покормити дитину, ми представляємо, відкриваємо вільний від прийому кабінет, і вона це може зробити. Також у нас діє ще один пеленальний столик у кабінеті, туалеті. За словами Юлії Гвоздович, учасники організації «Батьків дії» нарахували 55 приватних закладів у місті, де є все необхідне для перебування з дитиною. Цей список постійно оновлюють. Олена Данило, Роман Гнатишин та Роман Гудь, ЮА Львів. Директор міського еколого-натуралістичного центру Ігор Антахович просить зголоситися всіх, хто має якусь інформацію про викрадених із центру тварин. У ніч із 3 на 4 квітня із центру викрали 8 тварин. 4 декоративних кролики, 2 шиншили, 2 дегу, а також крука. За словами Ігоря Антаховича, клітки на замки не закривали, бо тварини були у вільному доступі для гуртківців центру. Наш нічний черговий почув гавкіт собаки, яка в нас тут на території, і вийшов подивитися, в чому справа, але, на жаль, пізно побачив тільки вже силует людини з мішком, яка перелазила через паркан. В поліцію не зверталися, тому що, ну, на жаль, ми вважаємо, що, ну, по-перше, у поліції є значно важливіші зараз справи, ніж такі. По-друге, ну, факту злому немає. Тобто ми несемо так само відповідальність за те, що ми їх втратили.
І це всі новини на сьогодні. Я ж нагадаю, що важливо для вас інформацію, ви можете розповідати за номером нашої гарячої лінії. А більше новин читайте на наших сторінках у соцмережах та на нашому сайті. Розпочинайте інформаційний день із новинами на ЮА Львів вже завтра о 7:30 ранку. Бажаю вам гарного вечора і до зустрічі!